0 Палац культури імені Шевченка, це зовсім тут поруч, на свій сольний концерт. Хто хоче зробити фотографію або, будь ласка, автографи, я так само можу вам це написати, але я буду ще хвилин 5 ось тут, біля каси. Будь ласка, підходьте. Дякую, чекаю вас на концерті. Прозвучала пісня в виконанні Павла Табакова. Сьогодні концертна програма о 20:00. Запрошує. Артист подарує вам чудову концертну програму. 8-го Роман Скорпіон та шоу-балетна група в великому костюмованому шоу. Ви отримаєте море задоволення, заряд енергії. Артисти подарують вам чудовий настрій та відпочинок. 9-го народний артист України Степан Гіга. 10-го переможець телепроекту «Іс-фактор» Віктор Романченко. Добрий день. Добрий день. Я вас знаю. Так, дуже добре. Талановитий співак, композитор, музикант. Один з найяскравіших вокалістів України, ваш улюблений, головний романтик української сцени Павло Табаков. Сьогодні з яскравою прем'єрою маєте чудову нагоду отримати автографи, сфотографуватись, квиточки на концерт продажу, листівочку з автографом особисто ви можете отримати в подарунок. Поспішайте до нас. Я відео знімаю. Шановні друзі, ви можете отримати зараз листівочки за автографами Павла Табакова. Продажу також квиточки на сьогоднішній концерт. Звучать пісні у виконанні Павла Табакова. Квиточки на концерт продажу. Thank you.
Мала, композитор-музикант, переможець телепроєктів «Шанс та голос країни». Один з найяскравіших вокалістів України, ваш улюбленець, головний романтик української сцени Павло Табаков. Сьогодні наживо з прем'єрою «Тобі моя любов» під рояль в супроводі балету. Єдиний концерт сьогодні о 20-й годині, Палац культури імені Шевченка. Ще декілька хвилин Павло Табаков біля нас. Квиточки на концерт продажу. Команд «Скорпіон» 8-го, 9-го, Стефан Гінга, 10-го, Віктор Романченко. Завтра в Палаці культури Шевченка, 8-го, післязавтра в Палаці Шевченка, молодий талановитий естрадний співак, композитор, автор-виконавець своїх чудових пісень.